дозвілля та фізичного розвитку. Компанія Love Development у структурі району Підголоску відкрила сучасну зону для дитячого та дорослого відпочинку. Тренажери та інтерактивні гойдолки розробили для людей різної вікової категорії. Хотіли, щоб різні діти могли себе тут нормально почувати. Так само є спортивна частина, тобто вже зовсім там для дорослих людей може бути, але і для дітей так само. По матеріалах старалися більше все зробити натуральне, тобто якщо опори, то дерев'яні. І по колористиці старалися, щоб це пасувало до архітектури. Подбали тут про все до найменших дрібниць. Землю встелили антитравматичним покриттям. Це якраз район Малоголосківський на сьогодні потребує і таких майданчиків, і взагалі упорядкування території, розвитку всієї інфраструктури, яка потрібна для мешканців, які заселяються в ці будинки. Цей майданчик, зокрема, дуже якісно зроблений, з дуже гарних якісних матеріалів. Найменшим качельки, а для дорослих облаштували зону барбекю із грилем. Мешканці, які незабаром заселяться у житловий комплекс «Обрій-1», отримують не лише гарний вигляд зі своїх помешкань, а якісне місце для дозвілля. Ми хочемо показати підхід той, який є, ми його називаємо європейським. Коли ми приходимо, бачимо не просто якусь будівлю, а довкола непрохідні дебрі, нема доріг, нема освітлення, нема інфраструктури, нема куди вийти зв'язочком пройтись, нема де відпочити. Ми хочемо зробити навпаки. Девелопери запевняють, у цьому і полягає концептуальна ідея компанії – забезпечити комфортне життя у сучасному кварталі.